Загалом, якщо говорити спочатку повномасштабного вторгнення, то близько 1412 об'єктів у нас постраждало, житлові приміщення, нежитлові, 315 житлових будинків, нежитлові приміщення, будівлі, споруди і таке інше. 106 пам'ятників архітектури по центральній частині міста, це зона ЮНЕСКО. Ви пам'ятаєте, що нас приймали так саме під загрозою для того, щоб зберегти центр міста, але агресори все рівно, і вони все рівно запускають і ракети, і дрони. Якщо говорити про житловий фонд, там, де найбільш соціально важливий для міста, для людей, то є, знаєте, індивідуальний підхід в кожному окремому випадку, тому що є екстрені випадки, так як у нас були на середній, і нам потрібно було задіяти всі абсолютно служби, там комунальні і будівельні компанії. Зараз ви знаєте, що там працюють по стабілізації цього будинку, бо ми взагалі його могли втратити. Да? І ці роботи зараз завершуються успішно. Після цього ми почнемо проєктування і вже на підставі проєкту, експертизи робити відповідне відновлення. Слава Богу, депутати голосують, допомагають в такому випадку. Хоча законодавець так прописав, що начебто це з одного боку повноваження управителя будинку, але міська рада, депутатський корпус, міський голова, розуміючи, що і потрібно спасати і будівлі житлові, і допомагати людям, голосують і виділяють кошти. По тій же середній, там близько 40 мільйонів на сесії проголосували, от 6900, близько 7 мільйонів – це стабілізація будинку, після цього буде проєктування, так як я вже сказав, відновлення. Були і на Заболотно, на посілку Котовського у нас такі самі випадки. Ми зараз проєктуємося. Ну, тобто, в першу чергу, коли є от така ситуація, трапляється вночі, виїжджає міський голова. Я, як куруючий заступник, директор департаменту ЖКХ, голова адміністрації, завжди на всі випадки. Ми в першу чергу працюємо над тим, щоб поговорити з людьми, тому що емоційний стан він зрозумілий, і пропонуємо відселення, переселення, якщо люди просять. У нас є локація, куди ми можемо собі дозволити переселяти людей. Чесно кажучи, одиниці погоджуються, як правило, йдуть по сусідям, по близьким, по знайомим, по рідним. От, але часом трапляється так, що ми відселяємо людей. І після цього вже починається там з нового дня робота, розгортаємо оперативний штаб, від адміністрації працюють фахівці, консультують людей, міжнародні благодійні фонди працюють, допомагають і плівкою, і шифером, і проводиться така комплексна робота. Далі вже збирають документи громадяни на пошкоджені вікна, двері, тому що є міська програма така достатньо потужна, вже близько 3000 загалом звернулися, як постраждали, обстежили 2700 там квартир, 200 вже підтвердили, близько більше півтора тисячі вже людей отримали компенсації, близько 40 мільйонів гривень. Тобто люди реально живими грошима отримали, поставили собі вікна і двері. А далі працює програма «Є відновлення» загальнодержавна, або це пошкоджене майно, є комісія відповідно створена виконкомом, або комісія по знищеному майну. По є відновлення у нас заявок в програмі 398, задоволено 266 на суму близько 12 мільйонів гривень. А якщо говорити про пошкоджене, то те, що ми вже підтвердили своїми рішеннями і комісії виконкомом, це 41 квартира і один житловий будинок. Навіть з цієї 41 квартири дві особи вже отримали компенсацію від держави і купили собі дві квартири, ну, тобто два суб'єкта. А по цьому житловому будинку два співвласника купили собі так само житло, квартири і вже можуть мешкати там, робити ремонт, якщо це потребує. Ну, в тій квартирі, де ми були, перша, яка місяць назад отримала громадянка, то ну, вона була з ремонтом і зразу заселяється і живе. Тобто, от, в принципі, якщо коротко, така процедура.